Я рахую, що це є ненормальним, тим більше це є величезне порушення регламенту народними депутатами. Ну, ви знаєте, що наших 5 свободівців на цьому тижні також постраждали від рук поліції. То що ми мали їх привести в український парламент до трибуни? Відповідно, Народний фронт, тобто так звана коаліція, вона порушила регламент. Це є зовсім ненормально, це є порушенням. І, відповідно, я вважаю, що найближчим часом щодо цієї ситуації має розібратися і регламентний комітет, і наказати тих народних депутатів, які порушили регламент. Але що стосується зараз ситуації, зараз Росія веде дуже серйозну інформаційну війну проти України, зокрема і на окупованих територіях. От я ще хочу повернутися до цієї теми, яку ми обговорювали попередньо. Відповідно, дивіться, сьогодні Україна дає безкоштовно на окуповані території для населення газ, електроенергію, соціальні виплати. Ми маємо все робити для того, щоб ці люди, які живуть на окупованих територіях, не платили за цей газ і світло терористам, які потім на нас градами атакують. А ми маємо все робити для того, щоб вони розуміли, що українське суспільство робить їм послугу в такий нелегкий час. И таким чином их повертать до Украины. Я хочу сказать, что никакую вы послугу им не делаете. Мы обязаны это делать на сегодняшний день. Но они не обязаны платить террористам деньги. Поедете на оккупированную территорию, поживите под врагом и объясните врагу, что вы ему что-то платить не будете. Это очень сложный вопрос. Правильно. Они нам ничего, эти люди, не обязаны. Мы им обязаны. А требовать от них чего-то, кому платить? Они выжить там должны, понимаете? И зараз самое основное, чтобы мы не робили тих информационных приводов для России, которые по всьому світу брешуть про Україну, нам потрібно об'єднюватися. Ми повинні об'єднюватися так, як об'єдналися на цьому тижні і підписали маніфест «Українські націоналісти». І я думаю, що ми ще не один і марш гідності і пікет зробимо біля українського парламенту і біля адміністрації президента.